Європа буде підтримувати Україну, адже невдовзі розпочнеться опалювальний сезон. А Росія і далі цілить в енергетичну інфраструктуру нашої країни. Про це говорила голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляйн під час свого візиту до Києва. А напередодні вона оголосила про додаткові 160 мільйонів євро від Європейського Союзу для підтримки енергобезпеки. Також у центрі обговорень на міжнародних майданчиках ядерна безпека на окупованій Запорізькій АЕС, яку не можуть забезпечити росіяни. Докладніше про все у нашому тижневику «Енерголайв». Споживання електроенергії цього тижня зростає. Водночас в Україні зберігається дефіцит через російські атаки. Тож енергетики просять споживачів не використовувати одночасно потужні електроприлади. Це допоможе стабілізувати систему. Поки планових відключень вдається уникати, насамперед завдяки атомній генерації. Її важливість зростає щодня, адже світловий день скорочується, а отже зменшується внесок відновлювальної енергетики. До того ж, ворог знищив майже 90% теплової та 45% гідрогенерації. Про все говоримо далі. Це програма «Енерголайф» та я, Влада Цимбаленко. Цього тижня ворог атакував енергетичну інфраструктуру у 10 областях України. Насамперед, це прикордоння та прифронтові регіони. Зокрема, на Донеччині через обстріл відімкнулося живлення на підстанції. Росіяни також завдали пошкоджень енергоінфраструктурі у Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській, Полтавській, Харківській та Херсонській областях. Через ракетні обстріли були знеструмлення і на Чернігівщині. А на Черкащині внаслідок падіння уламків безпілотника вимкнулася повітряна лінія. Складна ситуація на Сумщині. Російська армія знову і знову б'є ракетами по енергетичних об'єктах, зокрема обласного центру та Конотопу. Горіло кілька великих електропідстанцій у Сумах, і через це були масштабні знеструмлення. Без світла залишилося майже 300 тисяч людей. Євросоюз виділить ще 160 мільйонів євро для допомоги енергетичній системі України, що постраждала від російських ударів. Про це повідомила глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляйен. За її словами, Україна потребує 17 гігават потужності цієї зими, і 25% з них ЄС допоможе покрити з огляду на експорт електроенергії та допомогу з ремонтами. Із них 60 мільйонів євро гуманітарної допомоги буде виділено для притулків і, наприклад, на обігрівачі. І близько 100 мільйонів євро – на ремонтні роботи та відновлювальні джерела енергії. І ці 100 мільйонів євро надходять від заморожених російських активів в Європейському Союзі. Тому що справедливо, що Росія повинна платити за руйнування, які вона спричинила. Наша мета – відремонтувати 2,5 гігават потужностей цієї зими. Це приблизно 15% потреб України. Ми експортуємо 2 гігавати електроенергії до України, що також покриває приблизно 12% потреб України на зиму. Ми прагнемо відновити 2,5 гігаватів потужності, що становить 15% від потреб України. 100 мільйонів євро Україні додатково у грудні надасть Німеччина. Очільниця німецького МЗС Аналена Бербок переконана, Росія планує використати зиму проти українців як зброю. Тому ця допомога є надзвичайно важливою. 100 мільйонів євро зимової допомоги Україні, тому що зрозуміло, що осінь настає, зима вже на порозі. А гібридна війна Росії означає ще одну зимову війну з метою зробити життя людей в Україні якомога жахливіше. Про новий транш енергетичної підтримки оголосила і Хорватія. Країна надасть на 5 мільйонів євро для відновлення українських енергооб'єктів. У Відні відбулася 68-ма генеральна конференція МАГАТЕ, до якої долучилися 178 держав-членів агентства. Міністр енергетики України Герман Галущенко закликав МАГАТЕ розширювати моніторингові місії на високовольтні підстанції, що є об'єктами російських атак, від яких залежить безпечна робота українських АЕС. Це критично важливо, адже кожна ворожа атака може спричинити ядерну катастрофу. Так, 26 серпня російські ракети і дрони призвели до аварійної зупинки трьох ядерних блоків.
Близько півтора місяці тому Росія почала відправляти свої дрони у напрямку українських АЕС. З початку повномасштабного вторгнення українські АЕС 12 разів залишалися без електропостачання через пошкодження підстанцій та лінії електропередач внаслідок обстрілів з боку Росії. Втрата з'єднання з електромережею на АЕС означає підвищений ризик потенційної ядерної та радіаційної аварії. Це також означає відключення електроенергії для мільйонів українців, що є нашою реальністю сьогодні. Ще одне джерело загрози – окупація РФ Запорізької атомної електростанції, що може мати непередбачувані наслідки. Адже, як зазначив міністр енергетики, країна-терористка порушила усі принципи ядерної безпеки та захисту атомної електростанції. А у звіті генерального директора МАГАТЕ Рафаеля Гроссі йдеться про те, що на ЗАЕС перебувають російські військові та техніка з озброєнням, а територія станції замінована. Водночас до частини об'єктів експертів не пускають, отже вони не в змозі оцінити рівень небезпеки. Існують виклики, пов'язані з війною, що триває в Європі, і з можливістю ядерної аварії, яка може статися. МАГАТЕ було присутнє на Запорізькій атомній електростанції. Було вже 23 ротації експертів МАГАТЕ, які вносять свій внесок, працюють, інформують міжнародне співтовариство про те, що відбувається. Атомна електростанція, мирна атомна електростанція, ніколи не повинна зазнавати нападів. Найбільша в Європі і третя в світі за потужністю Запорізька АЕС була окупована російськими військами на 9-ту добу повномасштабного вторгнення під час битви за Енергодар. Тоді Україна втратила 6 енергоблоків по гігавату кожен. Через дії загарбників ЗАЕС пережила 8 повних і одне часткове знеструмлення. Загалом було зафіксовано понад 150 грубих порушень експлуатації атомної станції. Росія по-варварськи руйнує українську Запорізьку АЕС. І мова не лише про її мілітаризацію. Окупанти використовують станцію як прикриття для артударів по підконтрольній Україні території. Роблять усе для того, щоб ЗАЕС більше не працювала. Там майже не залишилося кваліфікованого персоналу. Бракує зовнішнього електропостачання і відсутня в достатній кількості охолоджувальна вода через руйнування Каховського водосховища. Щомісяця через прості ЗАЕС «Енергоатом» втрачає мільярди гривень. А про загальні збитки через дії окупантів годі говорити. Сума давно перевищила 200 мільярдів гривень. І це без оцінки обладнання, яке вивезли або пошкодили загарбники, і без рахування збитків через вимушене переміщення працівників ЗАЕС на підконтрольну Україні територію. Докладніше про все у нашому матеріалі. Це відео нещодавньої пожежі в охолоджувальній вежі на окупованій ЗАЕС. Зайнялося за кілометр від енергоблоків станції. Чи то був умисний підпал, чи банальне недбальство, але наслідки не скасувати. І подібне не вперше, бо під контролем окупантів ні про яку безпеку на Запорізькій АЕС не йдеться. Блоки не працюють, їх перезапустити неможливо на сьогодні з тим персоналом і з тими... Там зараз перебуває. Це перетворення її на військову базу, це розташування там техніки військової і зброї, і вибухівки. Все це знаходиться в машинних залах обладнання, все це знаходиться на території атомної станції, перебування військових на цій території. І це створює небезпеку для станції, тому що там дуже багато ядерного матеріалу на Запорізькій атомній станції. Периметр станції замінований, це також створює загрозу. Персонал станції, який там працює, він не ліцензований, він не обучений для такого типу реакторів в більшості своїй. З інших питань, немає води для охолодження, немає персоналу. Дуже велика кількість ядерного матеріалу, який вже перевисив свій термін перебування в активних зонах. Також з ним не зрозуміло, що робити. Будь-яка подія може призводити до дуже тяжких і наслідків не тільки для України, але і для всього світу. Я маю на увазі радіаційну ядерну аварію, яка може статися. Саме через те, що немає і порушені всі принципи ядерної радіаційної безпеки. Питання в тому, що вони продовжують
поглиблюється оцей стан деградації на Запорізькій атомній станції. Там з кожним днем краще не становиться, не стає. Можливі наслідки ядерної катастрофи на ЗАЕС страшно уявити. За оцінками експертів, постраждає до 1 мільйона людей, а радіація пошириться далеко за межі України. Та вже очевидні інші наслідки окупації. Захоплення АЕС Росією стало трагедією для персоналу станції. А це 11 тисяч людей, які перебували під постійним тиском, немов у в'язниці суворого режиму. Рашисти забороняли їм носити телефони, спілкуватися один з одним чи пересуватися територією ЗАЕС. Втім, люди відчували підтримку, тримали зв'язок з центральним офісом, одержували зарплати від Енергоатому. Перший рік, коли ми працювали на самій станції, було якось простіше. Потім, коли нас блокували, не було зв'язку, вже стало погірше. Але ми знаходили вихід із цієї ситуації, бо дзвонили і по інтернет-зв'язку, і у нас були деякі місця в місті, де можна було дзвонити з українських номерів. Тому були на зв'язку ми. Нам, до речі, доплачували перший рік 20% за ризики, потім на другий і подальші роки 50% за ризик при виконанні робіт. І взагалі-то не залишили без зарплатні. Та зрештою близько 3 тисяч робітників з різних причин підписали угоди з Росатомом. Дехто залишився в Енергодарі, але не погодився працювати на окупантів. Але більшість, і це висококваліфікований персонал, виїхали на підконтрольну Україні територію. Майстер Микола Опінка пригадує, було страшно. Дуже було жахливо, тому що вертольоти, обстріли, міномети – це все, коли ти його чуєш, коли воно взривається, це дуже так негативно впливає. І саме головне, чого виїхали, тому що страх за своє життя, тому що у нас були випадки, що людину просто на смерті прилетіла міна. А Сергій Тригуб додає, не знали, як будуватимуть життя на новому місті. І коли почався так званий референдум, тоді ми вирішили з дружиною, з сім'єю, що ми тут жити не будемо. І поїхали в Україну. Де жити? За що жити? Багато питань. Ми ж виїхали, я виїхав, наприклад, в одних шортах і в футболці. То, що в багажник влізло в автомобіль, то було дитячі речі в основному і дружини. Зрештою, нині всі з роботою. Ми зв'язалися з представниками відділу кадрів наших. Поспілкувалися, різні були пропозиції, в принципі. Мене влаштувало те, що нас брали підрозділ ЕРП на добудові блоків разом з дружиною. Ми на Хмельницьку АЕС. Тому ми і вирішили їхати сюди. Це будівельний майданчик на Хмельницькій АЕС. Очільник Енергоатому Петро Котін вітає атомників Енергодару, які працюють над зведенням 3-го та 4-го енергоблоків. Є зараз в цю важку пору для нашої країни, для Запорізької атомної станції, для міста Енергодара, для всіх його мешканців. Дуже багато роботи. До кінця року ми плануємо набрати 2000 людей на будівництво 3-го, 4-го енергоблока. Тобто людей, які зараз перебувають у нас на території України, і які знаходяться в вимушеному простою, а таких 1700 Запорізької атомної станції. Поступово працю влаштовуємо на інших наших об'єктах. Компанія дбає про кожного, хто виїхав з Запорізької атомної станції. Дбаємо про тих, хто залишається в місті Енергодарі. Розуміємо всі труднощі, через які ви пройшли, і через які, насправді, чого тут гріха таїти, ще прийдеться проходити нам разом з вами. Коли Запорізька атомна станція повернеться, і коли ми будемо її відбудовувати після цієї рашистської навали і після всієї тої деградації, яка зараз там присутня на Запорізькій атомній станції. Компанія подбала і про житло для працівників-переселенців, оплачує оренду помешкання або готель, а водночас за підтримки іноземних партнерів зводить модульні будинки. Атомники ІЗС цінують і те, що вирвалися з окупації і що мають роботу. Та понад усе хочуть повернутися у звільнений Енергодар, відновлювати Запорізьку атомну станцію. І розуміють, колеги з усієї України їм в цьому допоможуть. Мрію, чим швидше, тим краще.
40 років там прожив і хочу далі там жити. Водночас «Енергоатом» має план повернення Запорізької АЕС в нашу енергосистему після деокупації. Чи можливо це, як швидко, залежить від обладнання, яке залишиться на станції, і того, чи можна його відновити. Після огляду устаткування фахівці компанії будуть проводити консультації з експертами МАГАТЕ, щоб визначити можливість і шляхи підключення енергоблоків. А на сьогодні це все. Побачимось за тиждень. Споживайте електроенергію раціонально і наша енергосистема вистоїть.